Отже, радий представити нашу ранкову гостю, координатора проєкту Фундації регіональних ініціатив «Миколаїв», допомогти може кожен, Юлію Басисту. Доброго ранку вам. Доброго Дякую, ранку. Що ви з нами зранку. І так, якщо говоримо про цей проєкт, в першу чергу хотілося б дізнатися, на що направлений, і, звичайно ж, хто, скажімо так, цільова аудиторія. Це всеукраїнський благодійний проєкт «Допомогти може кожен». Він направлений на пропагандування донорства в Україні, так як це є доволі таки проблемним питанням. Донорство крові саме спрямована вона на людей у віці від 18 до 60 років, які не мають особливих протипоказань, таких як захворювання туберкульозу, СНІД, сифіліс, тому подібне, а також є важливим ще протипоказанням вага не менше 50 кілограм. Тобто люди, які вельми худі, не можуть. Нашкодять їм більше своєму організму, так, ніж допоможуть іншим. До речі, я сьогодні пропоную в тандем нашій розмові ще пускати невеличкі ролики, які будуть більше розкривати інформацію стосовно донорства для наших глядачів. Почули дехто, хто ще не спробував себе у ролі донора, сьогодні зрозуміє, як це зробити, як пройти певні етапи. Пропоную з першого відео і розпочати, як підготуватися до здачі крові. Його назва. Отже, дивимося, після цього повертаємось далі. Як підготуватися до здачі крові? Вирішили стати донором крові? Підготуйтесь відповідально. Перший рівень допуску. Ви громадянин України? Вам виповнилося 18? Важите понад 50 кілограмів? Чудово! Другий рівень допуску. ВІЛ, СНІД, сіфіліс, вірусні гепатити, туберкульоз, злоякісні пухлини, захворювання крові – це не про вас? Пройдено. Третій рівень. Пірсінг, тату не перепона, але якщо вони зроблені більше року тому? Добре. Четвертий рівень. Нежить, грип, кашель лишилися позаду місяць тому чи більше? Годиться. Додатковий рівень для дівчат. Донорство несумісне з критичними днями. П'ятий рівень. Вирішальні 3 дні. За 3 доби до здачі крові не вживаємо ліки від болю, аспірин. За 2 доби не п'ємо алкоголь. За добу до здачі не споживаємо смажене, копчене, жирне, молочне, яйця, банани. Півдоби. Легка вечеря. Добре виспатись. Ранок донора. Ситний і легкий сніданок. Без яєчні, молока, смаженого, бананів. Мінус куріння, плюс гарний настрій. Є? Вітаємо! Ви виконали всі умови і можете бути донором. Рятуйте світ відповідально! Отже, побачили, що і як підготуватися. Найголовніше пам'ятайте про те, що всі ці правила існують не скільки для того, щоб була якісною кров, але це теж важливий фактор, але про те, щоб не нашкодити власному організму. І це чи не найперше, що для донора, оскільки планується, як то кажуть, щоб на донорство підсідають люди, якщо можна так сказати. Тому що допоміг один раз, люди розуміють, що можуть допомогти іще декілька разів, особливо коли є певні особливі специфічні групи крові, донорів яких не так уже й багато і в Україні. Якщо говоримо за 2016-2017 рік, я думаю, що вже певний проміжок часу пройшов і можна зробити певні результати. Які є результати цієї всеукраїнської акції, скільки людей, можливо, долучилося, скільки врятовано, якщо така статистика є на сьогодні? Наразі це вже буде 6-та хвиля. За 2015-2017 роки минуло 5 хвиль, і за цей час близько 2000 донорів доєдналися до нашої справи, близько 5000 врятованих життів нараховується, долучилися 26 місць, це станом на останню хвилю, яка була весною, і долучайтеся, це найголовніше. Це найголовніше. Друзі, ми рухаємося далі, пропонуємо зараз дізнатися, як відновитися після здачі крові, це також інформація, думаю, вельми важлива вам буде. Як відновитися після здачі крові? Ви щойно стали донором крові. Тепер подбайте про своє донорське здоров'я. Дотримуйтеся правила першої доби донора. Перші 15 хвилин після кроводачі. Посидьте спокійно. Випийте чаю з печивом. Зателефонуйте найкращому другові і розкажіть про свої враження від донорства. Якщо ви відчуваєте слабкість, повідомте медперсонал. 1 година. Не паліть, поснідайте вдруге. 2 години. Не сідайте на велосипед, скутер чи мотоцикл. Краще пересуватись громадським транспортом, таксі або пішки. За кермо автомобіля, за самопочуттям.
3 години. Зніміть пов'язку. Не навантажуйте руку, з якої брали кров. 8 годин. Не вживайте спиртне. 1 доба. Відмовтесь від інтенсивних тренувань, танців чи іншого фізичного навантаження. Що далі? Регулярно і повноцінно харчуйтеся, пийте не менше 1,5 літра води на день. Донори, що рятують життя регулярно, знають правило 21 дня. Саме стільки часу потрібно на повне відновлення запасу заліза, який ви віддали із кров'ю. Тому споживайте продукти, що містять залізо, та всі необхідні вітаміни і мінерали. Це м'ясо, ікра, морепродукти, бобові, світна капуста, морква, буряки, банани, абрикоси, яблука, чорниця, малина, полуниця, волоські горіхи. І вже за 3 тижні організм повністю відновиться. Рятуйте світ відповідально! Отже, друзі, рухаємося далі. Хотілося б все ж таки дізнатися, як можна долучитися, тому що ми дізналися про те, що з 30-го числа стартує нова хвиля, є можливість долучитися, стати донором, але, скажімо так, як, де будуть приймати, які пункти є здачі крові, ну і, звичайно ж, як долучитися? В першу чергу треба знайти нас за посиланнями або за хештегами ДМК, ДМК Миколаїв, допомогти може кожен у Фейсбуці або в Інстаграмі також можна знайти. Потім заповнити відповідну анкету учасника, де будуть прописані всі, в цій анкеті можна буде вибрати один із днів, де буде попередньо з вами буде зв'язуватися представник нашої організації, яка потім в цей день вас проведе до обласної станції переливання крові, яка знаходиться за адресою провулок Радіо 19, якщо не помиляюсь, це на центральному ринку, тобто недалеко. Ми вас зустрінемо, попередньо ознайомимо з критеріями, яким має відповідати донор, і на місці з вами також поговорить лікар. Якщо виникнуть якісь проблемні ситуації, то донорство можна буде відкласти до наступної хвилі. Тому, друзі, долучайтеся в першу чергу, закликаємо абсолютно усіх. Пам'ятайте, що донором може стати кожен, ну і, звичайно ж, дехто колись у нас був у гостях, один із почесних донорів Миколаєва, так він каже, боже, як це круто отримати ще такий статус. Дійсно, все можливо, все реально. Я думаю, що відчуття того, що ти зміг допомогти і врятувати чиєсь життя, це щось неймовірне. Пропонуємо прямо зараз ще один ролик, який розповідає про те, як проходить ранок донора, як здають кров. Це вже, скажімо так, такий невеличкий результат нашої розмови, що і як. Ранок донора. Як здають кров? Чому кров здають зранку? По-перше, організму простіше змиритись із крововтратою. По-друге, зранку менше спокус порушити режим донора, спожити заборонені продукти чи ліки, розхвилюватися. Як же працювати після кроводачі? Сюрприз! Ви отримуєте 2 вихідні з медичною довідкою в день здачі крові і ще будь-який день упродовж року. Отже, вперед! Рятувати світ! Ви виспалися протягом 7-8 годин, поснідали, взяли документ, паспорт громадянина України. Медичної картки чи довідок не потрібно. Приїхали до центру крові. У реєстратурі отримали і заповнили кілька бланків. Це забере 5-10 хвилин. Далі медогляд. Ретельний і безкоштовний. Міряють тиск, беруть кров з пальця, лікар ставить запитання і заповнює анкету. До речі, ви дізнаєтеся свою групу крові, актуальні показники артеріального тиску, чи можна вам здавати кров сьогодні. Не отримали допуску? Не засмучуйтесь. Реєструйтеся на donor.ua як волонтер і дізнайтеся, як врятувати людину без кроводачі. Отримали допуск? Смачного! На вас чекає солодкий чай із печивом. А далі найцікавіше. У донаційній ви проведете всього 10-15 хвилин. Тому приготуйтеся. Розслабитися. Як майже ніколи в робочий ранок. Зробити селфі. Та стати зіркою соцмереж. І що далі? Посидьте спокійно і подивіться на світ новими очима супергероя. Отримайте довідку. Відзначте цей ранок у кафе медичного закладу або отримуйте компенсацію і йдіть до улюбленої кав'ярні. Вітаємо, ви донор! І ви щойно врятували 3 життя. Бажаєте ще? Чудово! Але не раніше, ніж через 2 місяці.
Отже, друзі, повертаємося до студії. Дійсно, нагадуємо про те, що у вас є можливість долучитися до цієї чергової хвилі. Час від часу понизу свого екрану ви бачили хештег, за яким і можете в соціальних мережах знайти саме цей проєкт від Фундації регіональних ініціатив. Нагадаю, що шоста хвиля стартує з 30 жовтня і буде тривати до 3 листопада. Вам дякую за те, що сьогодні завітали до нашої студії.